Парламент Шотландії та Національна асамблея Уельсу виступили проти угоди про Брекзіт, яку пропонує прем'єрка Британії Тереза Мей. Депутати обох країн проголосували за це одночасно напередодні. Ще із 2016 року, коли відбувся референдум про Брекзіт, і Шотландія, і Уельс нарікають, що Лондон проігнорував їхній голос у своїх планах про вихід із ЄС. Вони стурбовані можливими економічними наслідками цього процесу. Їхнє голосування не має обов'язкової сили, але це спосіб висловити офіційну позицію великої частини Сполученого Королевства.